Військовий лікар врятував більше сотні українців у катівні, яку влаштували росіяни у Новій Каховці. Був випадок, коли... Дихаємо, спокійно. Розшукає дівчину, який врятував життя. Вона була не займана до того моменту, як вона потрапила до камери. Боже. Та прикипів до неї усім серцем. Я пам'ятаю ті очі. Важко говорити. Прем'єра, яка має подарувати надію. Ви хвилюєтесь зараз. У неділю о 21:50. ДНК свої. На СТБ.